історія цієї яхти досить проста, ну трошки так уже розтягнулася по часу. Яхта збудувалася в нашому яхт-клубі, Київський міський крейсерський яхт-клуб. Спускалася на воду у 1991 році. І якраз на незалежність, із-за чого і отримала назву «Воля». Збудував її внучатий племінник Михайла Булгакова, Борис Борисович Булгаков. На жаль, він загинув трагічно. Після цього сім'я Булгакових запросила мене капітаном на цю яхту. І вона так залишилася, належить зараз сім'ї Булгакових. Ну, це особливе судно, і, очевидно, ви приймаєте особливих людей. Розкажіть, будь ласка, якусь цікаву історію, пов'язану саме з яхтою «Воля». Ну, як пов'язана, в принципі, як так зразу так на... І не спам'ятаю, яка сама цікава історія. Ну, багато, скоріше всього, було, що багато цікавих на людей на цій яхті. Тобто були люди творчого жанру, були письменники, були поети, були відвідувачі із музею Булгакова, які цікавилися історією яхти і нащадками письменника. Та саме більше, може, там, так, з таких цікавих історій, яка запам'яталася мені і членам екіпажу, коли довго-довго чекали на вже був час відходити, довго чекали на прогулянку, вже час вийшов і чекали одну людину. Тобто по телефону я не знав, що то за людина, все. Ну, вже всі сказали, що все, нікого не чекаємо, відходимо, все. Тут появляється біля пірса розкошний мерседес, кабріолет, біжить, коротше, такий дядечка з корзинкою, несе в одній, в другій тьотечка ще із ящиком шампанського, і це мавши пасажири на борт. І всім по сигарі кубінській, розливає шампанське французьке, пригощає, всі розслабилися. Вже йому вже забулися і його запізнення, тобто простили. От, і оказалося, що це помічник посла Саудовської Аравії. Дуже заможна людина. От, але, як сказала його, з ним була його асистентка, що ну, дуже цікавиться життям українців, і просто йому було цікаво попасти в таку компанію, на яхту, познайомитися з українськими людьми, поспілкуватися, такі непримушений обстановці, невимушений. От що він і зробив, ми чудово відпочили, покупалися, сфотографувалися на пам'ять, от, і розсталися гарними друзями. А друга така цікава історія була, мабуть, теж така курйозна трохи, коли на борт сів молода пара сіла. Ну і мені чоловік такий показався знайомим. Думаю, що де ж я його бачив? Ну і йшли на яхті, і я спомнив, хто це такий. Це ж письменник Сергій Жадан. Я його бачив в Арсеналі на виставці, купував його книжку. Ну і поплив, але ж я не знаю, як підійти, сказати там «Здравствуй, там Сергій», чи як там, як себе вести, як то ніякого себе почуваю, тому що не знаю, як себе поводити. Ну, фотографував їх теж, і все, така романтична обстановка на яхті. Ну, а потім він виходить, я його питаю, вибачаюся, я вас пізнав, кажу, що ви письменник Сергій Жадан, коротше, чи можна я ваші фото публікую на сторінці яхти «Воля» в Фейсбуці? А він сміється, каже, ти знаєш, ти не перша людина, яка мене путає з ним, каже, я просто на нього дуже схожий. От, і мене часто путають, каже з ним. Ну, все рівно, каже, приємно. Каже, може, в слідуючий раз дійсно себе видавати за Сергія Жадана. Каже, а у нього така теж досить цікава професія, він працює тамадою на весіллях. Така щира, відкрита людина з юмором, так що теж так з ним познайомилися, подружилися. Так що, так можна сказати, Жадан номер 2 був на яхті.
Ми згортали ваш Facebook-альбом, там дуже яскраві колоритні фотографії і деякі фото демонструють емоції людей. І всі дуже щасливі, дуже позитивні. Скажіть, будь ласка, Руслан, в чому секрет успіху, в чому філософія щастя, як ви вважаєте? Ну, якщо б хтось, я так скажу, то в принципі, що перше хочу донести, от прогулянками на яхті, запрошую своїх однодумців через Фейсбук, своїх знайомих однодумців, тому що яхта в нашому такому дуже так напряжному світі із його такими щоденними якимись негараздами, роботою, заклопотаністю, все. Тобто я хочу, щоб людина сіла на яхту і відчула от відокремленість від цього світу, от відчула свою свободу. Тобто і дійсно, от воно так і виходить. Люди відпочивають на яхті, вони навіть от, ну, наче отримують чудовий масаж. Їм дійсно, крім цього, ще хто купається, водій отримує масаж, ну це окрема історія. Я навіть таку створив програму, в мене є вечірні виходи, прогулянки на яхті, які називаються «Змий із себе офіс». Тобто люди після робочого дня приходять на яхту і 3 години відпочивають, бажаючи купаються, водиться чистою затокою. От, і так, таким чином розслабляються після роботи. Я скажу, що це дуже чудово знімає стрес, і люди не можуть не бути незадоволеними. У мене ще не було жодного члену екіпажу на яхті, яка б залишилася б незадоволеною після прогулянки на яхті. Наближаються вихідні, і всі думають, як спланувати максимально цікаво і корисно свій час. Пане Руслан, розкажіть, будь ласка, що би ви порадили, який вікенд киянам та гостям столиці, скажіть, будь ласка? Ну, багато киян, на жаль, вже особливо молодь, яка виросла в незалежній Україні, дуже мало знає про відпочинок на воді, в частності на Дніпрі, відпочинок в Києві, що такий може бути. Старше покоління ще пам'ятає, як по Києву ходили річні трамвайчики, вони на цих річних трамвайчиках їздили на дачу, курсувало багато суден, але за багато років це все занепало, відпочинок на воді у Києві. Я вважаю, що це не заслужено, тому що, як сказав колись відомий полководець Шарль де Голь французький, коли побував у Києві, він сказав, що я ще ніколи не бачив, бачив багато місць у світі, але ніколи не бачив, щоб місце розташовувалося у парку. І це дійсно так, що в Києві і на Дніпрі чудова природа, чудові ландшафти, які занесені в книгу ЮНЕСКО, як пам'ятка про ландшафту. За Києвом є заповідні місця, такі, наприклад, як острів Ольгінський, де за історію були, знаходилися мисливські угіддя княгині Ольги. Це саме найбільше гніздо білих чапель Київської області. Дуже красиві місця. От, от мені трохи теж хочеться, щоб багато людей, як і я, щоб я це бачу кожен день на воді, це бачу кожен день. І також я хочу, щоб багато киян, особливо молодь, побачили ці всі чудові місця, прекрасні, де можна відпочити, прийти на яхту, сісти компанію. Це не так вже і дорого коштує. І відправити десь отак під вітрилом на яхти в мандри. В мандрі можна відправитися на острова, подивитися природу, подивитися затоки київські дуже красиві. На жаль, наприклад, навіть лілії, такі
водяна квітка занесена в Червону книгу. От її практично на Дніпрі не зустрінеш. От. А в Затокі, де вона зараз цвіте, все-таки залишилася, де красиві є поля з лілії, можна зайти тільки на яхті. Тобто там мілко і глибоководне судно чи на якомусь пароході, ти ніколи не попадеш і не побачиш цієї всієї краси. От ще хочу запросити всіх киян, хто бажає відпочити на яхті, будь ласка, звертайтеся. Я допоможу вибрати вам оптимальний маршрут в залежності від часу, від якого ви маєте провести. Або на це може бути прогулянка або на 3 години, або на повний день, або на 2 дні. Можна піти на Київ, можна піти в Трипілля, можна піти до Жищева, подивитися розливи дніпровські з чудовими піщаними берегами, пляжами, рослинами. Можна піти там порибалити, наварити юшки з риби і чудово провести вихідні дні. Ви дуже дбайливо ставитеся до яхти «Воля», дуже її оберігаєте. І якщо порівнювати це з маленькою країною, то ви, можна сказати, президент цієї яхти «Воля». Які у вас плани, які, можливо, майбутньому проекти? Чи будуть народжуватися подібні яхти? Можливо, це виросте великий проект, де одночасно будуть вирушати в різні куточки Київщини. Може, це буде великий пароплав? Скажіть, будь ласка, Руслан. Ну, у планах поширювати маршрути, поширювати так ареал плавання яхти. В цьому році я, може, встигну, може ні, планую вихід у Київське море і прокласти маршрут до Прип'яті. Тобто, якщо там зараз після відомого серіалу багато людей цікавиться Чорнобилем, Чорнобильською атомною електростанцією, містом Приводом Прип'ять. І от я планую зробити такий маршрут по воді. Це буде вихід, скоріше всього, із Києва, шлюзування, прогулянка по Київському морі і заходом на річку Прип'ять. Там теж це природа, це потрібно. Це на словах це не передасеш всю красу. Єдине, що можу сказати, коли ми на яхті ходили до Запоріжжя, зі мною люди, такі, теж, яких були перший раз багато, вони мандрували по Україні літаками, машинами, поїздами по всьому світу. Але мені сказали, вийшли, коли прийшли з борта яхти, кажуть, Руслан каже, такої країни, як ми бачили з води, Ми не бачили в своєму житті ніде, ніяк ніколи, і пішки мандрували автостопом і на колесах, але такої України ми не бачили. Це дійсно було того варте, ця прогулянка. Пане Руслане, яхта – це дуже красиво, але багато батьків, вони турбуються, якщо виходити на яхту з дітьми, наскільки це є безпечним вид відпочинку, наскільки це дозвілля може бути безпечним для маленьких дітей. Чи є обмеження? Розкажіть, будь ласка, рекомендації для тих родин, які хочуть проводити час на воді, але мають маленьких дітей і не хотіли б їх залишати вдома самих. Будь ласка. Ну, це зараз якраз така хвиля йде. Це така сама, можна сказати, найбільша небезпека для дітей. Можна сказати, що це небезпека. Це хвилі від проходящих моторних яхт. А так, яхта – це безпечний вид відпочинку. Для багато дітей приходить. У мене є такі матроси, яким навіть у історії вже яхти, яким навіть не виповнилося півроку. Да, з такими ходять. Тут є каюти, є де можна покласти на яхті і всі умови для перебування дітей. Можна і покласти, і спати є в каюту, є і санвузол, є кухня, можна щось підігріти дитині. Тобто ця яхта повністю автономна. Для дітей старшого віку, які приходять, на борту яхти є страхувальні жилети, які обов'язково вдягаються на дитину на той час, коли вона знаходиться на борту яхти. От, адже я, як капітан яхти, відповідальний за здоров'я, життя людей, які в мене перебувають на борту.
Так що все це безпечно, все вже продумано, це все пройшло пройдений етап, тобто все вже це перевірено в ділі, все це безпека діє, всі ці жилети, у нас є технічний огляд судна кожен рік, де жилети перевіряються на термін дійсності, щоб вони були сертифіковані, так що батькам нема що, за що переживати. Чи обов'язково потрібно вміти плавати, якщо хокеїст відпочиває на яхті? Скажіть, будь ласка. Ні, не обов'язково. Абсолютно не обов'язково. Перед тим, як люди, ми відходимо від пірсу, я запитую, чи вміють люди плавати. Багато людей, яких не вміють плавати. Я пропоную надіти, як і дорослим, теж страхувальний жилетик, щоб вони себе більш впевнено відчували на борту яхти, щоб вони не боялися бути, тобто могли розслабитися. От. Але, як показує досвід, цей страхувальний жилетик, вони через, як тільки виходимо, вони заспокоюються, через хвилин 15-20 вони знімають жилетик і почувають себе чудово на яхті. Єдине, вони можуть його використати, коли ми купаємося з борта яхти, тут опускається трапік, бажаючи, хто бажає, може скупнутися із борту яхти. Дякую нашому капітану Руслану, як ваше прізвище? Данилюк. Руслан Данилюк, наш капітан. Найкращий капітан, що я коли-небудь зустріла, тому що я дуже багато подорожувала в Канах, в Нью-Йорку, в Італії. Але тут я набралася найбільше вражень, емоцій. І дуже-дуже-дуже прекрасно, що ми на такій яхті, яка називається «Воля», що ми чуємося вільні в нашій рідній Україні, тому що тут найкраще. Дякую вам, Руслане, дякую за прекрасне, прекрасне враження. Дякую, ми приїдемо ще. Буду бачити ще. Дякую, це було чудово і незабутньо.